Дорогі мої земляки, з радістю вітаю вас із 30-ю річницею Незалежності України. У розрізі сьогоднішніх подій ми маємо по-особливому відчути значення цього свята і переосмислити свою роль у становленні самостійності нашої держави. Адже не одне покоління українців виборювали її незалежність, і нам потрібно ще чимало зусиль докласти, щоб зберегти нашу державу, забезпечити її розвиток і досягти процвітання. Нині, як ніколи, ми маємо показати, що українці єдині в своєму прагненні вберегти рідну країну, згуртовані в боротьбі з агресором, сповнені духом справедливості. Нехай кожна наша думка, слово та дія наближає Україну до перемоги. Нехай множиться у віках її слава. Слава Україні!